По закінченню Французької революції розпочалися події які? Зміна влади. Встановлення республіки, визначення головним консулом. Консулом було визначено Оля кого? Наполеона Бонапарта. У дев'ятикласників ліцею номер 15 імені Олександра Співачука урок всесвітньої історії. Вчителька Аліна Вегера розповідає про Французьку республіку і ставить учням питання. На чергове з них відповідає Ольга Бучина. Встановлені як консул, першого консула держави. Письмове завдання дівчина виконує на машинці Брайля. Має діагноз незряча, говорить її мати Оксана. Це патологія при народженні і в такому розумінні, як зір, його немає. Так вона бачить трошки кольори. І дійсно є світловідчуття, але звичайним текстом або бачити малюнки вона не може. Я пишу на машинці з 4-3 класу, на ноутбуці пишу з класу 6, тому я звикла, я пишу в такому ж темпі, як мої однокласники. Коли йдуть якісь тестові роботи і треба подумати, то, можливо, деколи перепитую, але зазвичай, ну, якщо диктують питання, але якщо класна робота, я пишу в рівному з ними темпі. У ліцеї номер 15 із 1800 школярів 48 із особливими освітніми потребами. З ними працюють 20 асистентів-учителів, розповіла директорка навчального закладу Алла Кіящук. Асистент вчителя, звісно, це помічник вчителя. Але в реалії такі, що багато зусиль асистент вчителя прикладає для допомоги саме дитині. Дуже різноманітні проблеми є у таких дітей, починаючи від санітарної кімнати, кімнати і їдальні, закінчуючи підготовки до уроку, а також концентрацію уваги на самому уроці. Асистенти вчителів працюють у кожному класі, де є діти з особливими освітніми потребами. Зі слів виконуючої обов'язків директора міського департаменту освіти та науки Ольги Кшановської, у Хмельницькій громаді таких класів 269. Потреба взагалі в корекційних педагогах, і в асистентах вчителя або вихователя є. В нас на сьогодні є велика кількість вакантних посад. Ми відкриваємо дані групи і дані класи, але, на превеликий жаль, маємо голод педагогічний. Це не тільки в напрямку інклюзії. Взагалі, в зв'язку з воєнним станом, маємо певні такі проблеми. Історичний диктант буде з взаємоперевіркою. Поряд із дев'ятикласницею Ольгою Бучиною асистентка вчителя Анжела Онофрію працює з нею з 4 класу. Для роботи з ученицею, розповіла, опанувала шрифт Брайля. Це мені дуже допомагає в моїй роботі, і я дуже сподіваюся, що це допомагає вчителям, тому що я допомагаю їм перевіряти контрольні, самостійні, лабораторні. Ну і, звичайно, працюючи в парі з вчителями, така в нас тісна співпраця, і я готую, звичайно, адаптовані матеріали для неї. Анжела Онофріюк показує, як виглядають адаптовані матеріали для дітей з порушеннями зору, на прикладі карток для уроку біології. З різних матеріалів я це виготовляю, так щоб можна дитина могла розрізнити саме будову. Так? І все це шрифтом Брайля підписано. Ну, намагалися давати такі елементи прості, щоб вона зрозуміла саме склад, з чого складається, як будується. Ну, а вже вчитель далі, використовуючи ці матеріали, їй пояснювала, що, яку функцію кожна частиночка має. Ми ведемо діалог, яка є потреба її в підготовці її до уроку, якщо вона потрібна. Там вона, можливо, ми сьогодні працювали з стрічкою часу, то вона допомогла якраз заготовку зробити стрічки часу, аби не забирати час на уроці. Так учителька історії Аліна Вегера розповідає про свою співпрацю з асистенткою і додає. В цілому вона зазвичай допомагає під час написання там тестових робіт, діагностичних якихось робіт. Коли ми вивчаємо карикатури, коли ми вивчаємо або говоримо про портрети, зображення, там карти, то Анжела Анатоліївна, вона її зазвичай переповідає і переказує. Про важливість асистента вчителя говорить і учениця. Ми з нею дуже схожі характерами. Нам легко комунікувати, вона мене підтримує часто. І, ну, звісно, за стільки років ми вже дуже зблизилися. І в неї бувають труднощі, але вона каже, що вона не залишить мене, вона мене доведе до кінця, бо от ми вже разом.
Асистент учителя, зі слів виконуючої обов'язків директора міського департаменту освіти та науки Ольги Кшановської, є частиною команди супроводу, яка відповідає за індивідуальний розвиток дитини з особливими освітніми потребами. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.